Моє вітання всім любителям спорту Сумщини. Наш земляк Віталій Лук'яненко – дворазовий паралімпійський чемпіон Пхенчхана. Волейболісти ШВСМ «Сумдеу» на чолі турнірної таблиці вищої ліги по завершенні регулярної першості України. Дві виїзні перемоги баскетболістів Державного університету над дублем черкаських мав в першості України у вищій лізі. Технологія підтвердила свій чемпіонський клас в зимовому чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини. От про що, і, звичайно ж, не лише про це, піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спортв'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді спорту. Уродженець обласного центру Віталій Лук'яненко, який нині виступає за харківський «Інваспорт», після здобуття золота у спринті біатлоністів з вадами зору на паралімпійських іграх у південнокорейському Пхенчхані, 13 березня задовольнився лише четвертим місцем у гонці на 12,5 кілометрів, не дотягши до бронзової медалі, яка дісталася українцю Юрію Уткіну 0,4 секунди. Втім, за три дні після забобонного і невдалого дня Лук'яненко завершив свої виступи в Південній Кореї шостим паралімпійським золотом, вигравши гонку на 15 кілометрів. Тож тепер у колекції учасника п'яти паралімпіад – 6 золотих, 2 срібні і 3 бронзові нагороди. Українські біатлоністки, уродженка Сум Анастасія Міркушина, сумчанки сестри Семеренко і киянка Юлія Джима на заключному етапі розіграшу Кубка світу з біатлону у норвезькому Холменколені спромоглися втопитися до чільної десятки у естафеті, посівши у підсумку 8 місце. Наш жіночий квартет штрафних кіл не біг, використавши 11 додаткових набоїв і програв француженкам 2 хвилини 36 секунд на другому і третьому місцях німкині і італійки. Минулого вікенду волейболісти ШВСМ «Сумдеу» в Хмельницькому двома матчами сьомого туру проти новоселицького «Колоса» і місцевого «Новатора» «Два прикордонника» завершили регулярну першість України у вищій лізі. Якщо подивитися на гру команди Володимира Бабкова і Дениса Зуя у площині саме цього туру, то зіграла вона 50 на 50. «Колос» виявився для сумчан вельми міцним горішком, луснути який нашим хлопцям так і не вдалося. Поразка у стартовому сеті 26-28, виграш на тайбрейку другої партії 32-30, розгром «Колоса» у третьому сеті на 14 очок, поразка у четвертому мікроматчі 20-25 і несподіване гальмування у вирішальному п'ятому сеті 5-15. Наступного дня сумчани реабілітувалися за суботню невдачу, вигравши в суху господарів паркету двічі по 25-23 і 25-20 у заключному третьому сеті. Тож, за підсумками семи турів, ШВСМ «Сумдеу» очолив турнірну таблицю з 36 очками, на очко випередивши Зміївського «Енергетика» і Заслобожанського на 7 очок Луцького «Олюртранса» і на 9 фаворита з Лубнів на Полтавщині. Саме цей квартет і продовжить боротьбу за розподіл комплекту нагород сезону 2017-2018. Команди зіграють за коловою системою два тури, перший з яких за декаду відбудеться в Сумах. Квартет кращих команд Суперліги чоловічого клубного чемпіонату України з настільного тенісу 18 березня матчем столичної «Фортуни» і полтавської «ТТ-Тям» завершив перше коло плей-офф. Перемогу з рахунком 4-2 святкували полтавчани, які з 6 очками очолили турнірну таблицю. Сумська тенісна академія на другому місці, відстаючи від лідера на очко. І першого квітневого дня дует лідерів з'ясовуватиме стосунки в Сумах. Баскетболісти Сумського державного університету наприкінці минулого тижня в Черкасах провели два виїзні матчі 13-го туру першості України у вищій лізі проти місцевих черкаських «Мавп-2». У п'ятничному матчі перемога команди Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова 83-69. Наступного дня господарі знову ковтнули гірку пігулку поразки 74-84. Тож у політехніків 12 перемог і 14 поразок. Посідають вони четверте місце у групі 1 вищої ліги і готуються у заключному турі групового раунду першості прийняти кременчуцького «Кременя» КДУ США-2. Той приїде до Сум з 16 перемогами і 8 поразками. Завдання лишитися четвертим, а це прохідне місце для виходу з групи, доволі складне, оскільки сумчанам у потилицю гаряче дихають харківські «Соколи» і Маріуполь. Двох поразок від Тернопільського педуніверситету «Енерго» у домашніх матчах першості України у вищій лізі зазнали гандболістки Сумського державного університету.
Перший матч тернопільчанки виграли 38-25, у другому мали перевагу лише у два м'ячі – 32-30. Рейтинг гандболісток СумДУ після цього туру не змінився – 7 очок, здобутих у 18 матчах, і 6 місце у турнірній таблиці вищої ліги. На її чолі бровари з 31 очком після 16 зіграних матчів. Футзальна команда Сумського державного університету у домашньому матчі 4-го туру студентського чемпіонату України з рахунком 7-2 взяла реванш у збірної Харківського національного університету імені Каразіна за прикру поразку 5-6 у виїзному матчі 1-го туру. З 6 очками політехніки на чолі турнірної таблиці своєї групи за кращими додатковими показниками, виручаючи футзалістів першої української столиці і команду Полтавського національного технічного університету, у якої поки що нульовий актив. Добіг свого кінця зимовий чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини в Суперлізі. Наприкінці минулого тижня відбулися заключні матчі, які і визначили чемпіона і призерів. До минулого вікенду були зіграні 3 матчі, які вирівняли кількість поєдинків перед заключним туром. Лекс ВСК у боротьбі здолав спротив першої команди адвокатів ЛС Груп 5-3. Фудцентр загальмував на шляху до срібних нагород, обмінявшись 3 голами з рятувальником, а Динамо розійшлося миром з Сумихімпромом СДПУ, так і не відкривши рахунку. У неділю 18 березня Фудцентр святкував прогнозовану, хоч і валідольну перемогу над дублерами ЛС Груп 3-2. Лекс ВСК розгромно переміг Сумихімпрома СДПУ 7-1, а перша команда адвокатів записала до активу технічну перемогу 5-0 над румунським рятувальником, який вирішив не їхати до обласного центру, бо навіть у разі перемоги все одно лишався за крок від трійки призерів. На свій заключний матч проти «Динамо» чинний зимовий чемпіон «Технологія» виходив у статусі лідера, маючи 32 очки. Аби підтвердити репутацію кращої футбольної команди зимового чемпіонату АФС, «Жоглу» і компанії достатньо було і нічиєї у матчі з «Силовиками», які посідали передостанню сходинку турнірної таблиці. На перших же секундах рахунок відкрив Дмитро Ігумнов, а на 5-й хвилині Олександр Стрибак натякнув динамівцям, що ледь не потрійна перевага технологів у чисельності гравців у заявці відіб'ється пропущеними ними голами. Поки у воротах чинного чемпіона стояв заслужений майстер спорту Антон Гуменюк, вони попри зусилля «Динамо» лишалися недоторканими. Одразу ж після того, як його замінив Олексій Нагорний, синім вдалося скоротити різницю у рахунку. На 18-й хвилині Андрій Логвінов забив першого і єдиного для «Динамо» м'яча у цьому матчі. До перерви Костянтин Сорока голом у роздягальню «Силовикам» зміцнив перевагу технології, яка поступово рухалася у бік чемпіонських нагород – 3-1. А згаданий мною Нагорний, схибивши раз, у подальшому грав надійно, руйнуючи плани динамівців, які за традицією останніх матчів зимового чемпіонату з початку зустрічі атакували 5 польовими. Грати без замін складно. Втомлюєшся, не встигаєш за суперниками, а як наслідок рахунок зростає не на твою користь. На 38-й хвилині Ігор Головльов у швидкій контратаці 4-й раз змушує силовиків починати з центру. 3 хвилинами потому Костянтин Сорока відзначився дублем, спрямувавши м'яча зі своєї половини майданчика у незахищені ворота «Динамо», яке зі своїм голкіпером продовжувало атакувати ворота технології вже з Олександром Костюченком. Це 5-1. 7 хвилин відносного затища і технологія знову нагадала про свої чемпіонські амбіції. Дмитро Ігумнов майстерно викотив м'яча під невідпорний удар Олександру Меші, і той запалив цифру 6 на табло. А за лічені секунди до сирени Ігумнов, як і Сорока, оформив дубль, знову покаравши динамівців за втрату концентрації 7-1 на користь технології, яка ставить чемпіонську крапку зимового сезону 2017-2018 років. Сезон, как я и предполагал, был очень напряженный, потому что команды были очень равные. Ну, немножко нам повезло, как бы более ровный состав был у нас. Самая серьезная игра была у нас, конечно, с прокуратурой или Лекс ВСК, как называется сейчас. Ну и Фудцентр, само собой, Фудцентр, очень большое сопротивление. Мы очень рады, всех поздравляю. Еще не закончился сезон. Через неделю у нас игра будет финальная с рятувальником. Хочется победить, как всегда. И подойти к хорошей, оптимальной форме, потому что ребята за сезон немножко устали. Ну, я думаю, что все будет нормально.
Єдиною командою, яка не зазнала жодної поразки, став Лекс ВСК, але 5 нічиїх відкинули прокурорів на другу позицію. Фудцентр загальмував на самому фініші сезону, хоча тримав у напрузі і технологів, і прокурорів. На незвичному для себе місці поза медальною зоною опинився румунський рятувальник, який плекає надію на успіх у кубковому фіналі, де він зустрінеться з чинним чемпіоном. Дві студентські команди завершили чемпіонат середняками, втім зберегли статус вельми незручного суперника для усіх, без винятку фаворитів. Доволі результативними виявилися матчі 13-го туру у вищій лізі. Сервіс «Люкс» завдав поразки комсервісу «Сумдиу-2» 6-4. На «Сосенергомаш» з таким же рахунком поступився «Інтенешнл». Суми «Обленерго» і «Сагасітас» обмінялися 3 голами, а «Нікмас» упхнув у ворота «Сержа» 14 м'ячів, не пропустивши у свої жодного. Перед заключним 14-м туром автомобілісти на 3 очки випереджають енергетиків. І враховуючи суперників пари лідерів у останніх матчах сезону, візьму на себе сміливість спрогнозувати, що переможцем зимового чемпіонату у вищій лізі стане «Сервіс Люкс». Він 25 березня зіграє проти «Сержа», тоді як суперником «Суми Обленерго» буде «Нікмас», який у цьому матчі, нехай і заочно, боротиметься з «Сагасітас» за третю позицію. Рівень мотивації ви собі уявляєте. Втім, залишимо 1% на диво і дочекаємося наступної неділі. Відбулися напівфінальні матчі розіграшу Кубка Ліги АФС для команд першої і другої ліг. «Юнітас» здолав спротив лебединської легенди 5-2, а мандрівники з «Бонвояж» в суху 6-0 позбавили чистолюбних кубкових планів «Арсенала». Хто з них стане переможцем, визначить фінал розіграшу Кубка Ліги, запланований на 25 березня. Одразу 3 команди Суперліги Асоціації футзалу Сумщини представлять нашу область у чвертьфінальних матчах плей-офф першості України у другій лізі. Румунський рятувальник, вигравши на виїзді 9-1 у херсонського «Анциглоб», домашній матч не грав. Суперник відмовився їхати до Румен за другою поразкою. Технологія вдома поступилася в Вінниці 4-7, втім за рахунок гостьової перемоги 11-8 стала учасницею чвертьфіналу. Саме ці дві команди і з'ясовуватимуть стосунки у одній з чвертьфінальних пар. А «Фудцентр» суперничатиме зі «Северодонецьким IBT». «Сумихімпром» СДПУ програв 2-5 одеському епіцентру Таїрова, а «Конотопський Локомотив» поступився 3-8 вінницькому «Енергетику», і вони поза чвертьфіналом. Перші матчі на цій стадії заплановані на 19-25 березня. Повторні поєдинки мають відбутися з 26 березня по 1 квітня. Минулого понеділка відбулося жеребкування всеукраїнського фіналу аматорської футзальної ліги України. 6 груп по 3 команди, і вже у четвер, 22 березня, новоспечений зимовий чемпіон Сумщини «Технологія» у спорткомплексі столичного КПІ зіграє проти Житомирської «Енергії» і Вінницького «Володимира». У п'ятницю відбудуться матчі 1/8 фіналу і чвертьфінали, у суботу – напівфінали і фінальний матч чемпіонату аматорської футзальної ліги України. Минулої неділі після зимової паузи відновилися матчі першості України з футболу у першій лізі. У зв'язку з неготовністю поля в Охтирці нафтовик «Укрнафта» свій матч 23-го туру проти харківського «Геліуса» провів у Копилах на тренувальній базі Полтави. Долю цієї зустрічі на користь харків'ян вирішив єдиний гол, автором якого на 50-й хвилині став Артем Козлов. Суми свій домашній матч цього туру проти «Інгульця» зіграють 10 квітня. На сьогоднішній день обидві команди Сумщини з 20 очками серед аутсайдерів першого футбольного дивізіону. Охтирчани посідають 15-те місце, команда обласного центру – сходинкою нижче, маючи матч у запасі. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок 3-ї березневої декади 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!